картини з глибоким сенсом. У фортечній галереї «Бастіон» відкрили виставку робіт художниці Номеди Чурльотіни. Загалом вона пише абстрактні картини, використовуючи реалістичні елементи. Я себе вважаю, дуже люблю абстрактне мистецтво і вважаю, що я є художниця-абстракціоністка. Хоча я люблю додавати якісь такі і реалістичні елементи, обличчя дуже люблю. Працювала я як макіяж робила дуже довго. І я дуже люблю жіноче обличчя і дуже люблю очі. То іноді дуже є всякі очі вилізають в моєму творчості. Особливістю є те, що кожна людина, вдивляючись на зображення, може побачити щось нове для себе. За словами художниці, така загадковість у картинах притягує та інтригує. Я не люблю показувати прямий напрямок. Я люблю, щоб люди подивились, знайшли якусь загадку в картині. Треба на них дивитися дуже довго, бо це багатошарове мистецтво. І більшість картин є з періоду ковіда, 21 рік. Хоча є і дуже нові картини 23-го року. Полотна написані яскравими фарбами, адже в такий складний час хочеться творити щось світле та позитивне, зізнається Номеда. Виставка називається «В очікуванні позитиву». Дуже хотілося зробити щось позитивне в наш час. Картини не є темні, хотілося працювати світлими кольорами. Унікальний стиль та техніка написання заворожує відвідувачів виставки. Пані Олена розповідає, картини Номеди є надзвичайно впізнаваними. Вони навіть дещо несподівані. Тут такі бувають кольори, контрасти і лінії м'які і більш різкі. І лінії, і поєднання ніби абстракції, а буває щось намальовано таке маленьке, там предметне. Відвідувач Сергій зізнається, вдивляючись у полотна, бачить елементи, які закарбувалися у пам'яті, та пригадує те, що було раніше. Кожна картина по-своєму надає свій смак, таке щось своє, внутрішнє. І коли дивишся на картину, на любу цю, з'являється думка не про сьогодні, а про щось інше. Десь щось тебе таке було, десь щось ти таке бачив. Такі картини – це розвантаження для людей. Яскрава гама покращує психоемоційний стан, переконана кураторка виставки Олена Бучик. Зараз дуже такий стресовий час, і людям потрібна така трошки розрядка, подивитися на щось гарне, на щось таке позитивне. Тут, бачите, навіть виставка сама називається «В очікуванні позитиву». Тобто, ну, роботи навіть теж такі витримані в таких світлих, позитивних тонах. І наша авторка натякає, що після кожної ночі завжди настає світанок. Наче це така надія на кращі часи. Експонуватиметься виставка у фортечній галереї «Бастіон» до 5 жовтня. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».